Шановні глядачі, розпочинаємо черговий щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я. Вже традиційно спікером буде міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він почне із вступної частини і потім перейде до сесії запитання-відповідь від журналістів. Нагадую, що свої запитання ви можете поставити через Google форму у анонсі, який ми вивішуємо на сайт Міністерства охорони здоров'я. Максиму Володимировичу, прошу до слова. Доброго ранку, шановні українці. Розпочнемо зі статистики. За минулу добу захворіла 401 особа. З них 25 дітей та 94 медичних працівника. Було госпіталізовано 147 осіб. Сумно про це повідомляти, але за останню добу в Україні було зафіксовано 19 летальних випадків. Більша частина з яких супроводжувалася хронічними захворюваннями, та це були люди з групи ризику. При цьому хороша новина – 128 пацієнтів одужали. Загалом за весь час пандемії захворіло 9410 людей. З них 639 дітей, а також 1843 медичних працівника. При цьому загалом одужало 992 особи, а летальних випадків 239. Звертаю увагу, що за попередню добу здійснено 5200 досліджень методом ПЛР. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Києві – 78, Чернівецькій області – 54, Тернопільській області – 52 та Київській області – 34. А зараз перейдемо до інших новин міністерства. Міністерство охорони здоров'я розробило постанову, яка передбачає відновлення агропродовольчих ринків. У середу документ буде внесено на розгляд Кабінету міністрів України. Для того, щоб це було безпечно, Міністерство охорони здоров'я та Міністерство економіки розробили чіткий алгоритм санітарного контролю. Зараз планується відкриття продовольчих ринків, які будуть в змозі забезпечити все необхідне задля дотримання санітарних норм. Документ передбачає, що в умовах поширення коронавірусної хвороби COVID-19 агропродовольчі ринки повинні працювати із дотриманням суворих вимог. Зокрема, у постанові, яка подана на розгляд уряду, йдеться про наступні вимоги. Допуск працівників, продавців та відвідувачів ринку виключно за наявності вдягнутої медичної маски, у тому числі виготовленої самостійно, або респіратора. Друге – проходження безконтактного температурного скринінгу. Наявність на кожному вході або в'їзді на територію ринку диспенсерів з антисептиком. Кількість відвідувачів, які одночасно перебувають на території ринку, не повинна перевищувати кількості з розрахунку один покупець на 10 метрів квадратних торговельної площі ринку. Проведення дезінфекції контактних поверхні кожні 3 години. Прибирання та дезінфекція всіх приміщень, включаючи стаціонарні торговельні місця, в кінці кожного робочого дня. Відсутність неконтрольованої стихійної торгівлі на прилеглій до ринку території. Для продавців також відстань між робочими місцями продавців не менше 3 метрів. Також забезпечення постійного інформування відвідувачів ринку щодо встановлених обмежень та щодо профілактики коронавірусної хвороби COVID-19. Забезпечення контролю та дотримання вимог щодо профілактики поширення COVID-19 та оперативне усунення порушень. Я хочу наголосити, що Міністерство охорони здоров'я постійно аналізує епідситуацію. Як тільки з'являється можливість пом'якшення карантину, ми одразу будемо проводити відповідне зняття тих чи інших обмежень. Але це можливо тільки, якщо буде дозволяти відповідна ситуація. Ми розуміємо, що таке відновлення економіки, що таке робота нашої країни.
І ми все робимо задля того, щоб якомога швидше ми могли зробити зняття цих обмежень і зробити пом'якшення економіки. А зараз готовий відповісти на ваше запитання. Дякуємо. Перше запитання ми об'єднаємо два в одне. Це від телеканалів 1+1 та ТРК України. Дуже схожі. Звучить наступним чином. Медики Київської психіатричної лікарні сьогодні провели акцію протесту, на якій повідомили журналістам, що через реформу вимушені підписати згоду на зменшення зарплати, а колективу необхідно буде скоротити майже 400 осіб. Просимо надати коментар з наступними запитаннями. Чи вже відомо МОЗ, якою є причина ситуації у Київській психіатричній лікарні та більшості інших в Україні? Це роздуті штати в медичних закладах, надмірна кількість ліжко-місць чи неправильно прораховані тарифи на надання послуг? Друге, скільки коштів витрачає державне лікування одного пацієнта з психічними проблемами, яка середня тривалість перебування пацієнта у стаціонарі, скільки в Україні наявних стаціонарних закладів? І також, яким чином МОЗ планує вирішувати проблему зі скороченням лікарів та зменшенням оплати в психіатричних лікарнях? Питання, яке стосується, якщо ми кажемо безпосередньо про Київську клінічну лікарню психіатрія, там на сьогоднішній день працює 1401 працівник, з яких 126 лікарів та 364 медичних сестри. Дійсно, після вступу другого етапу реформи, починаючи з 1 квітня, цей заклад дуже сильно недофінансований. Він іде з дуже великим дефіцитом, якщо порівняти з бюджетом минулого року. Цей дефіцит складає 153 мільйона гривень. Тобто це 22% від того, що було профінансовано в минулому році. Це жахливі цифри. Така ситуація відбувається по багатьох психіатричних лікарнях. Тобто вони всі йдуть з дефіцитом. Якщо проаналізувати, чому саме так відбулося, і ті дані, які ми отримуємо, в тому числі спілкуючись безпосередньо з лікарями, безпосередньо з головними лікарями цих психіатричних лікарень, то була повністю відсутня комунікація на етапі імплементації реформи. Була повністю відсутній діалог з ними, безпосередньо з лікарями, з медичними працівниками, які повинні були стати драйверами цієї реформи. Тобто вони дізналися там за два тижні, за місяць до старту реформи, який саме тариф, скільки він буде складати, що буде входити до тарифу. І після цього почали складати свої бюджети. Я вважаю, що такі речі недопустимі, коли мова йде про медицину, коли мова йде про здоров'я, коли мова йде про долю лікарів або медичних працівників, які працюють саме в психіатричних лікарнях. Саме цьому ми проводимо аудит і вже напрацювали кількість рішень, яким саме, по якому механізму ми будемо виходити з цієї ситуації. Які коригування ми будемо вносити зараз в тому числі і в бюджет? Бо нам потрібно реформування медицини, а не руйнування. Це різні речі. Тому ми працюємо над тим, щоб найближчими днями ми озвучимо свої пропозиції, свої механізми. І свій такий алгоритм виходу з такої тяжкої ситуації, яка склалася. Щоб не було руйнування, щоб не було такого звільнення медичних працівників, щоб не було ні в якому разі закриття лікарень. Саме такі завдання, в тому числі, мені ставив і глава держави, тому що, тобто, коли мова йде про життя і здоров'я людей, це дуже-дуже надважливе питання. Дякую. Наступне запитання від видання преса ТОП. Скажіть, будь ласка, чи може бути таке, що після закінчення строку карантину може початися нова хвиля епідемії? Та чи зможуть українські лікарі впоратися із піком захворюваності? Всі ті заходи, які ми проводимо, проводимо з точки зору боротьби з коронавірусною хворобою. І
з точки зору введення карантину, я впевнений, що піку, якщо ми будемо дотримуватися тих рекомендацій і того плану, який розроблений Міністерством охорони здоров'я, який затверджений урядом, ми зможемо уникнути піку. Коли ми кажемо про пік, тут дуже важливо, це той стан, коли медична система не в змозі надавати медичну допомогу всім, якому вона необхідна. Тобто вона починає таке навантаження на неї, що вона просто не в змозі приймати пацієнтів. Так от, якщо ми будемо дотримуватися всіх цих карантинних заходів, я впевнений, що пік малоймовірний. Також ще раз хочу наголосити, що ми постійно аналізуємо, в тому числі дивимося на інші країни, яким чином вони виходили з карантину, але знаходимо той баланс і навантаження на медичну систему, і пом'якшення карантинних заходів, і я впевнений, що ми в змозі, що ситуація, по-перше, повністю контрольована, і я впевнений, що ми в змозі уникнути будь-якого піку в тому розумінні, в якому я сказав. Дякуємо. Наступне і останнє на сьогодні запитання. Головний інфекціоніст США Ентоні Фаучі попередньо оцінив, що від 25 до 50% хворих на коронавірус переносять його безсимптомно. Який відсоток таких випадків в Україні? Ну, дуже складно казати про відсоток таких випадків в Україні, тому що не існує такого достовірної інформації щодо безсимптомності. Чому не існує? Це можливо тільки, якщо будуть запроваджені ІФА-тестування, які зараз проходять відповідні експертизи, ІФА-тести, в тому числі українського виробництва. Ми дивимося і на ІФА-тести іноземного виробництва. Але якщо подивитися на ті захворювання, які є в Україні, що ми фіксуємо, то дійсно є, тобто, певна кількість людей, які повністю безсимптомно переносять коронавірусну хворобу COVID-19. Ми це побачили в тому числі завдяки розширення кола осіб, яких ми почали тестувати методом ПЛР. Ну, тому більш достовірно ми зможі будемо сказати, коли будуть саме ті цифри, які будуть підкріплені відповідним тестуванням. Дякуємо. Це всі запитання на сьогодні. На цьому брифінг завершено.